Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Це вас хвилює». До нашої студії завітала шановна гостя пані Алла Веліховська, директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Я вітаю вас, Алло Борисівно. Доброго дня. Сьогодні дуже багато гострих питань є, які стосуються освітнього напрямку, дошкільної освіти, але сьогодні, напевно, поговоримо здебільшого все ж таки про освіту, тому що дуже багато інформації в засобах масової інформації з'являється, які вимагають пояснення деякого. Зокрема, сьогодні всі обговорюють питання, чи дійсно буде скорочено або взагалі скасовано харчування дітей, учнів навчальних класів у місті Миколаєві. Шановна пані Анастасія, хочу, по-перше, привітати всіх з прийдешніми святами і трошки заспокоїти наших батьків стосовно харчування їх дітей, учнів перших-четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладах Миколаєва і усієї області. Ви знаєте, мені не зовсім зрозуміла та, вибачте, істерія, яка сьогодні у нас в інтернет-виданнях іде, про те, що харчувати дітей не будуть, що все скасовано, коротше кажучи, все пропало. Тобто це не відповідає дійсності? Це не відповідає дійсності. Тоді розкажіть, будь ласка, які постанови? Кожен з батьків сьогодні може зайти на офіційний канал «Закон Рада ГОВ.UA». І скачати чи передивитися закон, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України», який вийшов 24 грудня 2015 року. Там узагальнені всі зміни, які були внесені. І одна з цих змін стосується саме порядку харчування. От я буквально спеціально принесла його, роздрукувала і хочу зачитати для батьків, вони самі зможуть там це побачити. Органи місцевого самоврядування та місцеві органи виконавчої влади забезпечують безкоштовним харчуванням дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних і інклюзивних класах, та учні перших-четвертих класів із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Буквально перед прямим ефіром ми спілкувалися з Деркачаною Іліною, начальником управління освіти міста Миколаєва. Всі норми закону будуть дотримано, на це будуть виділені відповідні кошти, точно так же буде зроблено в усіх районах. І тому діти у цих от категорій ні в якому разі не залишаться без гарячого харчування. Тобто, по суті, зміни відбудуться не для всіх. Тобто, частина учнів навчальних класів, перших-четвертих класів, дійсно, харчування для них не буде передбачено, але категорії малозабезпечених та інших, хто обов'язково потребує захисту, тобто, будуть харчуватися. Так, всі діти, для яких це є конче необхідним, обов'язково будуть забезпечені гарячим харчуванням. Ви знаєте, з більшості бюджетів район, міст Миколаївської області буде також виділено кошти для забезпечення всіх категорій дітей перших-четвертих класів харчуванням. Ви знаєте, що відповідно до закону по централізацію, децентралізацію, ще минулого року більше 30% видатків, які раніше йшли до Києва, залишаються в місцевих бюджетах. Це саме для того, щоб органи місцевого самоврядування мали можливість дофінансовувати бюджетні заклади, тобто і за школи, і установи соціального піклування, і охорони здоров'я. Тобто вони самі будуть вирішувати там, де це є необхідним. І кожен сьогодні район, кожен місто зможе дофінансовувати в разі можливості. Але це вже буде віддано на вирішення безпосередньо до органів виконавчої влади. Ті категорії, про які ми з вами сказали, вони 100% будуть забезпечені. Незалежно від того, який бюджет, скільки там видатків, оці категорії всі підпадають під гаряче харчування учні перших-четвертих класів. Всі інші категорії в разі можливості їм буде створено такі умови і теж для дітей буде організовано харчування. Певний період, ну ви знаєте, перехід від одного бюджету до іншого, сьогодні ще не всі бюджети повністю затвердженими є, можуть бути якісь недоречності, десь щось там не буде збігатися, але повірте мені, до кінця січня всі проблеми будуть вирішені,
а за цих дітей не варто даже хвилюватися, вони всі будуть забезпечені гарячим харчуванням. Дякую за відповідь і сподіваюсь, ми зараз змогли трохи заспокоїти та прояснити ситуацію для наших глядачів. Ще одне на сьогодні досить гостре питання – це переведення професійно-технічних навчальних закладів та коледжів на утримання місцевих бюджетів. Це теж нова норма, вона викликає багато запитань. Чи розроблено вже рішення, яким чином буде відбуватися цей перехід, щоб це було безболісно для колективу закладу, для учнів і взагалі для всієї цієї системи? Для колективу і закладів на сьогодні ніяких проблем не буде. Це суто така документальна робота, перехід з одного бюджету на інший. Так, керівництву прийдеться, як кажуть, побігати, поміняти там і початки, і устав, і статути. Але на це є певний перехідний період. Скажімо так, зараз знов-таки ажіотаж почався в тих же інтернет-виданнях, що всі гроші вже заробітну плату ніхто не отримав. Я саме про заробітну плату і хотіла конкретна вас спитати. Конкретна стаття 27 бюджету, яка говорить про те, що фінансування буде здійснюватися з місцевих бюджетів. І це тільки от в цьому році, перехідний період, це будуть тільки ті заклади, які знаходяться в містах обласного підпорядкування. Тобто це Южноукраїнськ, Вознесенськ, місто Миколаїв і Первомайськ. В Очакові у нас немає професійно-технічних закладів, тому там немає. Да, найбільше навантаження буде, звісно, на місто Миколаїв, там переходить велика кількість їх. Заклади першого-другого рівня акредитації, які планували, що також перейдуть, то є технікуми, вони залишаються поки що на обласних бюджетах. Ті, які були державного фінансування, вони також переходять на обласний бюджет. Ну, тобто основне навантаження от на місто, на по закладам профтехосвіти. Але заробітні плати ніхто не буде ніяк обмежений. Поки що і всі штати зберігаються, це зрозуміло, тому що робиться штатний розпис, який затверджується на 1 січня відповідно до кількості учнів, які на сьогодні перебувають, проходять навчання в профтехзакладах. А після цього виділяються кошти і здійснюється фінансування. Знов таки можу сказати, в зв'язку з тим, що певний іде період банківських канікул, може бути на якийсь термін трохи перенесена виплата аванса для них. Але далі заробітну плату вони отримують вчасно. І на цьому гострі питання, на жаль, не закінчується. Ще один пункт, який дуже хвилює батьків і від якого потерпають учні, це брак підручників, в першу чергу для учнів четвертих класів, які навчаються зараз за програмою, яка відрізняється від попередніх років. І нові підручники їм у вересні не видали, так само не видавались тривалий час і протягом подальшого періоду навчального року. Як на сьогодні ситуація чи змінилася вона, чи отримають з нового року всі, хто цього потребують, підручники? Значить, з 28 грудня наша область вже отримує підручники, знов-таки, для пільгових категорій. Ви пам'ятаєте, що минулого року 50% від тих коштів, які були необхідні на придбання всіх підручників для учнів 4-х і 7-х класів, були виділені Кабміном. От саме на ці кошти, тобто 50% від необхідної суми, на сьогодні вже практично поступили підручники до нашого, ну, так званого бібколектора, тобто там, де вони всі зберігаються. На сьогодні вже ми розпочали передачу цих підручників міста Первомайськ, міста Южноукраїнськ, найближчий час це вже буде місто Миколаїв, ну і так далі по районам. Зараз у нас підручники 4 класу. Ну, з 7 класами там трохи була замінка, привезли не зовсім ті підручники, які треба зараз, іде обмін, але з 4 класами ті 50% вже є. Я повторюю, за рішенням Кабміну в першу чергу будуть забезпечені діти пільгових категорій, тобто ті ж самі, які у нас забезпечуються гарячим харчуванням. Як бути батькам тих дітей, які не входять до пільгової категорії, але для батьків теж досить відчутні витрати – це придбати підручники. Яким чином можна вирішити це питання? Ну, питання можна вирішити наступні. 50% на сьогодні виділені абсолютно всіми районами, містами Миколаївської області. Тобто у всіх на руках ці кошти, які треба перерахувати. От з 15-го знов-таки ми перераховуємо їх на відповідний рахунок. І поступає наступна партія 50% цих підручників. Зрозуміло, що більше половини року вже пройде.
десь якось устаткувалася, в основному займаються за підручниками минулих років, які, я не скажу, що вони не погані, вони гарні підручники, проте, ну, дещо змінилася програма, тому вчителям потрібно, як кажуть, більше творчості для того, щоб все це звести і викладати так, як положено. Проте було розроблено багато методичних рекомендацій, вони були видані окремо, вони сьогодні знаходяться на сайті Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти, там добре попрацювали весь колектив, вчителя всі ознайомлені на курсах підвищення кваліфікації, так само для них викладаються певні теми, як вийти з цього становища. А потім, ви знаєте, я би знов-таки не робила ажіотаж саме з цього питання. Підручники ті, які в бібліотеках, вони є. Да, вони можуть бути десь, наші діти люблять розмалювати, розфарбувати, ви знаєте, вони не тої якості, які батьки хотіли придбати для своїх дітей. Але вони є, і більшість шкіл просто видала ті підручники, які на той час знаходилися в бібліотеках. І ще, якщо дозволите, я хочу сказати, що на сайті МОНу є електронні копії абсолютно всіх підручників. Я розумію, що це так звана альтернатива, не всі батьки її сприймають, але для більшості це вихід. Хтось роздруковує ці сторінки підручників, повірте, це виходить дешевше, ніж купити той підручник. Більша частина дітей, ті, у яких батьки можуть це дозволити собі, закачувати електронні версії підручників. Я знаю, що купують електронні книги або електронний підручник. Ну, враховуючи те, що термін придатності такої електронної книги 7-8 років, а підручники можна закачувати за всі роки абсолютно всі, то легко порахувати, що це значно вигідніше, ніж купувати всі книжки. Але, Борисівна, річ в тім, що тут набирає сили так званий людський фактор. Можливо, не всі вчителі готові до того, що дитина буде приходити на навчання із нетбуком або електронною книжкою замість традиційного паперового підручника. Так само те, про що ви говорите, можна працювати за старими підручниками, трохи попрацювавши з ними, трохи змінивши навчальний план, але, знову ж таки, на жаль, не всі вчителі до цього готові. І до нас часто звертаються батьки зі скаргами. Ми знаємо такі випадки, коли просто змушують батьків купувати підручники. Навіть якщо це не пільгова категорія, сьогодні ціноутворення таке, що для багатьох батьків купити комплект підручників – це дуже відчутні витрати. І в той же час, коли цього вимагає вчитель, і на дитину постійно чиниться тиск, батьки так чи інакше купують ці підручники і, ну, вдома, можливо, користуються електронними версіями, а в школу не всім дозволяють. Чи можна звертатися зі скаргами, якщо дитині, припустимо, не дозволяють користуватися в школі електронним підручником? Ну, не можна, а це необхідно робити, адже за законом у нас жоден вчитель і навчальний заклад не має права вимагати від батьків закуповувати ті чи інші підручники. Це порушення закону, і, будь ласка, звертайтесь, ми завжди вирішуємо ці питання. Куди звертатися? До департаменту освіти, будь ласка, до районних відділів освіти. Всі це знають, цей закон опубліковано, і всі чітко повинні його дотримуватись. Будь-яке порушення цього закону є порушенням на сьогодні, і воно карається. Є норма, за якою батьки можуть придбати там нетбук або електронну книгу і з нею відпускати дитину замість 5-6 тих книжок до школи, і при цьому на цю норму посилатись перед вчителем, якщо він вимагає. Справа в тому, що у нас більше закладів сьогодні, там, де це можна, вони купують, ходять нормально на заняття, і для батьків, ті, які піклуються про своїх дітей, скажімо, їх хребет, тому що ви розумієте, коли у нас іде першочки, чи учні других, третіх класів, у них 6 таких книжок в їхніх ранцях, то ви розумієте, яке це навантаження. Або один такий нетбук, який дуже маленький, тоненький, його зручно використовувати. Просто не всі готові до таких технологій, розумієте? Можливо, я знаю, знову ж таки, випадки, коли вчителі не дозволяли. Батьки скаржились нам, що це не дозволяють вчителі ходити з нетбуками. Це неправильно, це є порушення. Я скажу, чому, за що переживають більше вчителі. Вони більше переживають за те, що дитина десь може загубити
Не будемо говорити про інші випадки, і вчитель буде, як кажуть, змушений відповідати за це, або якщо дитина використовує це не за призначенням, бо у нас батьки, коли купують, вони більше стежать за тим, щоб там було багато пам'яті і можна було гратися. А от електронна книга, вона не передбачає, що там будуть програми для ігр, а лише ті програми, які необхідні для навчання. Угу. І скажіть, будь ласка, знову ж таки, Новий рік – це завжди новий бюджет, нові програми. Чого очікувати вчителям? Які напрямки оптимізації мережі навчальних закладів в області можуть відбутися цього року? Я не можу сказати абсолютно за всіх, але в кожному районі, в кожному місті обласного значення обов'язково передбачена така оптимізація мережі. З чим це пов'язано? У нас сьогодні більшість районів використовують потужність навчальних закладів на 30-35%. Тобто стоять отакі от огромні будівлі, в яких дуже мало учнів, тому що це така демографічна ситуація, їх просто немає. А будівлю треба опалювати, за це треба сплачувати певні кошти, необхідне освітлення, необхідна певна кількість персоналу, який обслуговує всіх. Тобто це додаткові кошти і це великі кошти. В той же час у нас немає, наприклад, місць в дитячих садочках. От уявіть собі, як деякі райони сьогодні пішли за тим принципом, коли створюються в навчальних закладах групи для діточок 5 років і такі от групи дитячих садочків, які знаходяться в тій же самій будівлі. Це обслуговуючий персонал, зрозуміло, що економія, це харчування дітей, тут же харчоблок, який один на весь заклад, це та ж медична сестра, яка обслуговує всіх дітей, включаючи дітей в дитячому садочку, це значна економія коштів і вже опалення, теж значно легше опалювати таку кількість. Ну і зрозуміло, що батьки можуть спокійно працювати, бо діти знаходяться в дитячому садочку. Ось такі... Є сьогодні в Миколаєві вже такі групи? В Миколаєві є, їх ще не багато, але цей процес зараз активно розглядається. Ви розумієте, що в Миколаєві трошки краще демографічна ситуація, ніж в інших. Але в нас є заклади, які на сьогодні ну, мають неповне наповнення. Зрозуміло, що може якийсь сенс перевести цих дітей, але розумієте, тут знов-таки фактор батьків. Якщо є навчальний заклад, в якому лише частина дітей навчається, наприклад, він розрахований на 800 тисяч учнів, а в ньому на сьогодні знаходиться 300, то може є сенс повести їх в інший навчальний заклад, який знаходиться на 200 метрів далі. Але чи всі батьки це сприймуть? Всі оці от вирішення на сьогодні – це в полі дії самих громад. От зразу хочу сказати, що область на сьогодні не вирішує, який заклад, де потрібно закрити, відкрити. Ми можемо лише радити. Радити, рекомендувати, як це зробити. А будь-які органи місцевого самоврядування, органи місцевої виконавчої влади, вони вже самі бачать, що їм треба робити. Чи десь укрупнювати навчальні заклади, якісь може закривати, якісь приостанавлювати, якісь реорганізовувати, створювати навчальні комплекси. Тобто таким чином вивільняти зайве приміщення, як дитячі садочки, які сьогодні зайняті під навчальні заклади. Ну, це в компетентність знов таки просто міста. Чи не вийде так, як колись вийшли з дитячими садочками? Дітей було мало через демографічну ситуацію, дитячі садочки закривали, будівлі передавали до інших інстанцій, потім демографічна ситуація поліпшилась, але цих новонароджених і дітей, які підростали, вже не було куди віддавати до дитячих садків. Щоб не вийшло так зі школами. Зараз ми закриємо школи, а потім діти, яких зараз багато в дитячих садках, яким місць не вистачає, вони виростуть і їм шкіл не вистачить. Я не сказала закрити школу, тобто закрити навчальний заклад і залишити його без нікого. Закрити, приостановити, це означає, що цю будівлю використовувати за призначенням. От якщо там, де невелика кількість учнів, додати групи дитячі в дитячих садочках, зрозуміло, що наповнюємося стане значно більше і діти будуть вже, як кажуть, навчатися в школі. Хочу сказати, що, наприклад, досвід той же Фінляндії, там діти з 3 років йдуть в школи. У них немає такого поняття дитячий садочок. Дитячий садочок – це і є перші класи школи. Угу. І вони всі навчаються от таким чином радом. Ще звикають
до майбутньої так. шкільної дисципліни. Зараз тривають зимові канікули, але незабаром розпочнеться другий семестр, продовжиться навчальний рік. Чи всі освітні заклади області готові розпочати свою роботу вчасно, прийняти учнів, прийняти студентів без затримок? Ну, навчальні заклади всі готові, а як нам дозволить погода і епідемічна ситуація, це вже буде залежати, як кажуть, від Господа Бога і Небесної канцелярії. Ми всі готові, всі умови створені, обігрів на сьогодні нормальне, опалення працює. Ну, скажімо, не так тепло, ну, напевно, і на вулиці не настільки тепло, як нам би хотілося. Але, ви знаєте, велика робота була цього року проведена по опалювальному сезону. Скажу чесно, в обласній державній адміністрації було на цей рік проведено 47 нарад із головами райдержадміністрації, із керівниками навчальних закладів, із директорами департаментів, саме для того, щоб забезпечити безперебійну роботу цих закладів саме в цей от такий важкий період. Будемо сподіватися, що нам буде тепло і все буде нормально. Всі школи готові, далі будемо дивитися по ситуації. Коли ми говоримо про опалення, хочеться завжди поговорити ще й про альтернативні джерела енергії, про енергозбереження, про енергоефективність. Чи є на сьогодні позитивний досвід в області, коли навчальні заклади модернізують свої котельні так. і переходять на альтернативне паливо? Так, на сьогодні є такий досвід, він дуже позитивний, постійно так само його популяризують, і ми вже неодноразово дивилися на те, як працюють. Така школа є сьогодні, такий заклад є в Новому Бузі, який перейшов на таке альтернативне палення і використовує пілети із тих матеріалів, які прозростають навколо того нового бугу. І у нас на сьогодні по школах, ви знаєте, проведені де акції, де виділені були кошти з обласного бюджету, з фонду регіонального розвитку, поступово замінюються окна на склопакети. У нас проведена модернізація котелень, перехід здійснена з одного виду палива на інше. Як ми вже з вами говорили, є досвід альтернативний запровадження, значить, альтернативних видів палення. І хочу сказати, що на сьогодні дуже сильно є грантова підтримка. У нас є школи, які пишуть постійно гранти, виграють, пишуть проекти, виграють гранти і модернізують свої навчальні заклади. Це такий прекрасний досвід. І що ще важливо сказати, на сьогодні діє програма фінансування, яка називається 50 на 50. Ну, це що стосується автобусів, зразу хочу сказати, наша обласна державна адміністрація виділила 19 мільйонів на наступний рік. Це закладено в бюджеті на придбання шкільних автобусів для перевезення учнів. І вже з Києва 50% такої ж суми компенсовано, тобто 19,2 мільйона вже сьогодні знаходяться в бюджеті. І от як тільки закінчаться банківські канікули, ми одразу ж розпочинаємо проведення тендерів для закупівлі автобусів. Це буде програма «Шкільний автобус»? Це по програмі «Шкільний автобус». Далі хочу сказати дуже важливо і то, що якщо районні державні адміністрації, організації пишуть знов такі різноманітні гранти, беруть участь, то держава тут же компенсує 50%. Тут досвід, наприклад, того ж Вознесенська, у них 8 дуже чудових, серйозних об'єктів, вони виграли гранти, тобто вони виділили певну суму коштів, і їм стільки ж виділила держава. І от до Нового року вони здали 8 об'єктів, а одна із них – це школа обдарованість, школа-інтернат, 19 років стояла довгобуд, який не могли побудувати, і за цей рік прекрасний навчальний заклад працює. Це міжнародні гранти, чи це програми підтримки від українських фондів? Ні, це від українських є, і є від міжнародних, все залежить від того, до кого ви звертаєтеся. Підтримка сьогодні йде дуже гарно, просто треба їй користуватися, і для цього треба робити, розумієте? Якщо знайдуть 10 тисяч, то їм виділять 10, знайдуть 40, буде 40. Я дякую вам за відповіді. Ми багато з вами встигли висвітлити. На жаль, не всі питання вдалося обговорити. Я сподіваюся, що незабаром ми знову зустрінемось в ефірі і тоді зможемо поговорити на інші болючі теми. А наостанок, єдине, про що хочу спитати, це про плани на Новий рік або, можливо, мрії. Мрія одна, щоб у нас був мир.
Щоб в наших закладах було достатньо фінансування, щоб ми всі були здоровими, прекрасно закінчили цей новий навчальний рік, дійшли до зовнішнього незалежного тестування. Батькам хочу нагадати, розпочалося реєстрація на пробне зовнішнє тестування з 5, які терміни 30, вони? З 5 по 30 січня, вартість 111 гривнів. Заходите в Херсонський центр оцінювання якості освіти. Наголошую, Херсонський центр оцінювання якості освіти. Ми з цього року саме до них вже приєднані. Я дякую вам за таку кількість корисної інформації. Сподіваюсь, що вона стане у нагоді нашим глядачам. І нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із пані Аллою Веліховською, директором департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Дякую вам за те, що ви були разом з нами протягом цього ефіру. Залишайтеся і далі з телеканалом Миколаїв, щоб знати більше. На все добре.